Стаціонарний пункт щеплення в амбулаторії загальної практики сімейної медицини – один із двох, що працюють на базі Більмацького центру первинної медико-санітарної допомоги. Щоденно тут вакцинуються від ковіду жителі не тільки Кам'янської селищної громади, а й Комиш-Зорянської і Розівської – ті, хто уклав декларацію саме з цим медичним закладом. Головна лікарка центру Наталя Деркач каже, в осінній період щепляться активніше. Переважна більшість – працевлаштовані громадяни. Так як захворюваність стрімко збільшується, населення напугане і вакцинується. Є у нас AstraZeneca, є CoronaVac в достатній кількості, є Pfizer. Більш напружений графік роботи й у медиків, повідомила завідувачка Більмацької амбулаторії загальної практики сімейної медицини Лариса Скоропадська. Кожна сімейна медсестра, кожен сімейний лікар списки формує, план роботи на наступний день, на тиждень, на місяць, хто записуємо, хто хоче вакцинуватися. І кожен сімейний лікар і медсестра записують. І пацієнти звертаються в реєстратуру, там теж записуються на вакцинацію. І формуємо на кожен день план. Співробітник Більмацької державної виконавчої служби Іван після щеплення розповів журналістам Суспільного. У його трудовому колективі вакцинувалися всі. По-перше, це ви захищаєте себе та своїх рідних та оточуючих. Тобто ви це зробили свідомо? Свідомо, так. Це перша доза? Так. Да. Чим саме вакцинувалися? Файзером. Як себе почуваєте? Добре. Другу дозу вакцини отримало подружжя Авраменків. Кажуть, вся їхня родина зробила повну вакцинацію. Як переносили? Переносили жінка трошки на второй, третій день після першої прививки. 37-37,5 була температура, потім спала. От, мене трошки так подбросало ночі, трошки, часика два, і все, після першої прививки. Ну, а так перенесли ми нормально. Пенсіонер Володимир Іванович розповів, вакцинується перш за все заради свого здоров'я та аби убезпечити своїх сімок дівчат, дружину, онучок та правнучок. У мене 3 внучки і 3 правнучки. Як ви себе почуваєте після першої? Отлично. А після першої дози? Тоже отлично. Ну, рука немножко так поболіла. Ну, як обычно після вакцини. Работаю, як працював, все вдома, по хозяйству, все. Я пенсіонер. Чувствую себе отлично. У сільській місцевості працівники первинної ланки вакцинують людей у вихідні дні. До сіл, згідно графіку, виїжджають тимчасові мобільні бригади, каже Наталя Деркач. Фельдшери, які працюють на ФАПах, вони запрошують. І, ну, от у нас було новоукраїнський виїзд, мар'янівці. В Мар'янівці були 53 чоловіка, населення. Гусарка 69 було на цих вихідних. Ті, які приходять в медичний заклад, а ті, які бажають і не можуть прийти, виїжджають на дом, колють. Наступних вихідних, 20 та 21 листопада, тимчасовий пункт щеплення працюватиме у селі Трудовому. Заїдуть медики і до Мар'янівки – зробити другу вакцину. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.